Яка ж Пасха без великоднього кошика? В Івано-Франківську навчали, як його прикрашати. Кошик оздоблювали декоративними квітами та листям, різнобарвними стрічками та бантами. Прикрашені блискітками, мережевим та бісером яйця також додають святкової атмосфери. Наш бант буде складатися з однієї петельки методом. Складання ми беремо його, збираємо. Основою великоднього декору стали банти із тканини у національному стилі. В нас нема таких якихось сталих закладених форм, що там хтось має особливо якось робити, тому якби кожен проявляє свою фантазію, просто ми допомагаємо і підказуємо. На все про все 2 години часу. Для композиції годиться усе, що під рукою. Головне – покладатися на власний смак та слухати поради досвідчених. 11-річна Софія Плетньова пильно стежить за вправними руками майстрині. Трохи з острохом, але не меншою цікавістю намагається власноруч відтворити почуте. Це перший рік, коли я прикрашаю кошики. Мені не важко це робити, тому що я вже знаю, я вже була тут пару раз і вже знайома з цим матеріалом. За сусіднім столом над великоднім кошиком чаклують родиною. Мати Ірина та дочка Оксана компонують прикраси спільно, працюють у 4 роки. До деталей прискіпливо приглядаються, адже саме у цьому кошику нестимуть великодні харчі до церкви. З мамою одинакові і нам подобаються різні такі вироби робити. Нам дуже цікаво. Ми дуже багато проводимо часу з мамою, коли робимо такі вироби. Це родинний зв'язок. Така передається традиція родинна з покоління в покоління, від мами до дитини. Так само вона буде передавати ці традиції своїм дітям. Попри те, що більшість прикрас бутафорські, великодня композиція виглядає неперевершено. Святково оформлений кошик додає затишку та може стати гідною прикрасою будь-якого домашнього інтер'єру. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.